Рада вітати усіх, хто о цій порі з нами. Сьогодні у програмі будемо говорити про духовні цінності, про здоров'я, секрети щастя і гармонії. Адже в нашій студії представники громадської організації «Йога у повсякденному житті». І сьогодні ми маємо таку прекрасну нагоду поспілкуватися з відомим гуманістом, засновником системи йога в повсякденному житті Свамі Махешваранандою. Я рада вас вітати в нашій студії. Допомагати нам сьогодні буде Людмила Коротич в якості перекладача. І ви можете на трибунах побачити прихильників йоги, представників громадської організації «Йога в повсякденному житті», причому не лише з Черкас, а й з інших місць. Я думаю, що з вами будемо знайомитися в процесі нашої розмови, тож будемо починати. Мені дуже приємно бачити вас в якості гостей нашої студії, тому що знаю, що ви, Свамідджі, завжди до Черкас їдете з якоюсь такою надзвичайною теплотою в серці. Дійсно це так? I'm very happy to see you here in the studio because I know that you, Swamiji, always go to the Cherkasy with the warmness of your heart, sincerely. Is it really like that? Yes. Так, це дійсно так. Thank you. З чим це пов'язано? With what do you connect this? I connect with the culture of Ukraine. Я це пов'язую із культурою України. Welcoming and open heart of the Cherkasy people. З гостинністю та відкритими щирими серцями українців. And, they love the Indian culture too. Вони також люблять індійську культуру. And of course the yoga. А також йогу. The people have lot of interest in yoga. Люди дуже цікавляться йогою. And so that brings me again and again here. Це мене притягує знову і знову сюди. В системі йога в повсякденному житті вже кілька десятиліть. Вона якимсь чином видозмінюється з часом чи в принципі залишається сталою? The yoga in daily life has some decades old. Is it always stable or it is has some changes? It is a system. Yoga in daily life is a scientific system. Йога в повсякденному житті – це наукова система. And it is not changing. Вона не змінюється. And we are developing something more according to the interest of the people or need of the people. Трішки ми розвиваємо щось у ній згідно з побажаннями або інтересом людей. But it is very systematically and very well designed, is not needed to be practiced again. Вона to dive in the put some new techniques. Вона дуже систематично, дуже добре зроблена, і тому немає просто ніякої необхідності там щось видозмінювати. Yoga in daily life is not a kind of like acrobatic. Йога в повсякденному житті – це не акробатичні вправи. And still, and especially very good for every age people. І особливо вона дуже добре сформована для людей різного віку. And also very, very good for elderly people. Дуже добре для людей похилого віку. Now, elderly for me means 45 years. Люди похилого віку для мене означає, що це люди десь 45 років. After 45 years, everybody is like old. Після 45 років всі вже не наче старі. So it will go till the long life. Це забезпечить їм довге життя. And very good for the youth, for children. А також дуже добре для молоді, для дітей. So yoga in daily life is designed for good health. Його в повсякденному житті зроблена для доброго здоров'я. Physical, mental, social and spiritual health. Фізичного, ментального, духовного здоров'я. And well-being of human. А також для того, щоб всі живі істоти себе добре почували. Body, mind and soul. Для тіла, розуму та душі. And people here have a lot of interest and they gain a lot of benefit from this. І люди тут дуже цікавляться і отримують дуже багато користі від цієї системи. From every field of the profession. We have doctors, we have engineers, we have
professors, we have students, the teachers, etc. Цікавляться дуже різні люди, і доктора, і професори, і учні, і студенти, і так далі. Тобто система універсальна. So the system is for all. That's right. Це дійсно так. Yoga is, and yoga in daily life is universal. Йога в повсякденному житті, вона універсальна, вона для всіх. В останні роки в Європі і в тому числі в Україні зростає інтерес до йоги. І ми сьогодні маємо і різноманітні майстер-класи в інтернеті, і якісь статті, якісь виходять книжки, з'являються йога-центри, з'являються ще якісь такі центри, де намагаються пропагувати йогу. Все ж таки ви, от яку дасте пораду людям, які ще не знають нічого про цю систему? Яким чином обирати для себе місце для занять і що треба враховувати? Last years the interest for yoga is growing. There are a lot of workshops in the internet, many articles, many yoga studios and so on. So what would you recommend for people who don't know anything about yoga and yoga in daily life system? From what they should begin, start? Well, yoga in daily life is worldwide. Його в повсякденному житті розповсюджена по всьому світі. And here in Ukraine also well known. І також в Україні її дуже добре знають. They can search under yoga in daily life. Вони можуть пошукати його в повсякденному житті люди. And if they practice somewhere else yoga also very good, no problem. Якщо вони займаються десь деінде йогою, це також добре. But we have to have that kind of yoga which is authentic. Але треба звертатися до тієї йоги, яка є автентичною. From the ancient teachers. Тобто з древнього вчення. What we call yoga from first hand. Те, що ми називаємо йога з перших рук. Yoga need discipline. Для йоги потрібна дисципліна. And yoga needs a very balanced, healthy food. В йозі ми споживаємо дуже збалансовану, здорову їжу. And it creates a harmony in the family. І вона створює гармонію в родині. So it's very, very important that yoga in their life, which is uniting the families again. Це дуже-дуже важливо, що йога в повсякденному житті об'єднує родину знову і знову. Знаєте, я поставлю таке запитання, відповідь для себе, в принципі, я знаю, але мені здається, що люди, які ще не надто багато знають про цю систему, могли б спитати, а от скільки років необхідно для того, аби опанувати цю систему? I would like to ask the question, the answer I for myself I know, but people may think how many years we should practice in order to master this system? Well, lifelong. Все життя. Because it's not only to master the system, but you have to continue the system. Тому що треба не тільки оволодіти цією системою, а треба і продовжувати її. It is like our daily nutrition. Це як наше щоденне споживання їжі. That every day we need to eat and drink. Кожного дня ми потребуємо і їжі, і пиття. Sometimes we change our diet. Інколи ми змінюємо наше харчування. It should be healthy. Але воно має бути здорове. And of course, tasty. І, звісно ж, смачний. So yoga in daily life is very practical, very systematically, and yoga in daily life begins from the mother's womb. Йога в повсякденному житті дуже систематична і починається ще тоді, коли дитина в материнському лоні знаходиться. So we have yoga in daily life classes here also. For the pregnant women. У Черкасах у нас є заняття для вагітних жінок. So it is the system which continues physically, mentally and emotionally, socially and spiritual development. We need spirituality nowadays.
Це стала система, і в ній постійно ми продовжуємо вдосконалювати наше фізичне, ментальне, емоційне, соціальне здоров'я і духовне. Духовність дуже необхідна в сьогоденні. Yoga and daily life have all the traditional yoga. У йозі в повсякденному житті в її основі лежить традиційна йога. It's called karma yoga, bhakti yoga, raj yoga, jnana yoga, hatha yogas, sahaja yogas, kundalini yogas. So we have many these all included in yoga in daily life. Все це включено в систему йоги в повсякденному житті, всі ці гілки, які назвав Свамиджі. And this is according to the Patanjali instructions. І це все відбувається згідно інструкції Патанджалі. The great Patanjali, he was nearly 5000 years. Славнозвісний Патанджалі жив десь 5000 років тому. So yoga is very ancient. Тому йога дуже древня. But one should practice every day and slowly. Але необхідно практикувати щодня і повільно. There are some people who are twisting body very much. Є люди, які дуже сильно згинають тіло. And you see how they can twist their body and many movements and like this. Можете це бачити, як вони роблять це зі своїм тілом. This is only for young kids. Це все тільки для молодих, для юних дітлахів. But after 25 or 30 years, if you do this, in old age, you will be the one of the most suffering person because you have stretch too much your ligaments, you damage your joints, etc. It's not good. Якщо ви 25-30 років попрактикуєте таким чином, то на старість у вас будуть дуже великі проблеми, тому що ви будете мати дуже розтягнені зв'язки і м'язи, і можете пошкодити свої суглоби. So yoga and daily life is very concentrated and very careful designed with the doctor, psychologist, physiotherapist, spiritualities, etc. Very carefully designed. Йога в повсякденному житті дуже обережно ставиться до захисту здоров'я з боку і лікарів, і фізіотерапевтів, дуже науково продумано. I was surprised to see that in your country the yoga in daily life and hidden powers in humans about kundalini is also published here. I even did not know. Я був дуже здивований, коли дізнався, що книга «Приховані сили у людині» також надрукована тут, в Україні. And I'm very happy. Я дуже щасливий з цього приводу. People can have this book. Що люди можуть мати цю книгу. This book itself is like a master. Ця книга сама по собі є як майстер. And very simple, very good exercises. А також дуже прості, дуже гарні вправи. Our Prime Minister of India, he accepted very much this simple exercises of the yoga and daily life. Наш прем'єр-міністр Індії, він дуже добре сприйняв ці прості вправи з йоги в повсякденному житті. У нас, до речі, теж чимало з політиків практикують йогу, хоча на державному рівні такого визнання поки що йога, можливо, немає. Хоча, знов-таки, і в лікувальних закладах вже чимало є груп з йоги, і її активно застосовують. Well, in our country also many politicians practice yoga, but of course not on such state level. It is not recognized, unfortunately. The business people are practicing, and many other, even the church members are practicing. Політики практикують, і бізнесмени практикують, і навіть церковні діячі також.
so-called the high society. Так названий вищий світ. They don't want to show themselves in public. Хочуть себе показати на люди. But they practice at home. Але практикують дома. Many of them practicing according to Yoga and Life books. І також багато з них практикує по системі йога в повсякденному житті. Now you know that yoga has become international. Тепер ви знаєте, що йога почала бути міжнародною. Ми більше зупинялись на фізичному аспекті йоги, але от Свамідзі сьогодні говорив про те, що йога допомагає і об'єднувати родини, і знаходити вихід з якихось скрутних становищ. Тобто ми можемо сприймати йогу і як спосіб мислення. Today we just now talked many about the physical exercises, but you said that yoga also can develop spirituality, and according to this, people can find out the way from any hard situation, life situation, like this. Yes, anything we do positive in the world. Так, все, що ми робимо позитивного у світі. Anything we adopt, something which is good for our body and mind. Все, що ми сприймаємо, те, що є добрим для нашого мислення та фізичного тіла. That makes us happy. Все це робить нас щасливими. And yoga is that one which is giving that kind of contentment for body, mind, emotion. І йога – це якраз те, що дає глибоке задоволення нашому розуму, нашій душі, емоціям. And also the health. А також, звісно, здоров'я. So the spirituality, developing through leading a simple life. Духовність розвивається через те, що ми практикуємо такий простий спосіб життя. High thinking. Але високе мислення. The food which is more vegetarian. Їжа, яка більш вегетаріанська. And of course going to your church or temple. Але звісно, ви можете ходити і до церкви, і до храму, до мечеті. According to your religion. Як ви вірите? Spirituality means purity. Духовність означає чистоту. The pure thinking. Чисте мислення. Pure food. Чиста їжа. And accepting all as brothers and sisters. Та сприймати усіх як братів та сестер. We should unite into the multi-religion. А ми повинні всі об'єднатися в таку мультирелігію. Now the youth is very much for this, that we believe, trust every religion. Зараз молодь дуже за те, щоб вірити, довіряти будь-якій релігії. So spirituality means purity. Так що духовність означає чистоту. Pure thinking. Чисте мислення. And good food, no junk food. Добра їжа, не оцей fast food. Eat organic food. Їжте органічну їжу. Eat vegetarian food. Їжте вегетаріанську їжу. Reduce alcohol. Зменшуйте кількість алкоголю. So there are many things. So yoga makes healthy way of living, and that will achieve and come to the spirituality. You will understand why you go to the church. You will develop spirituality. You will love to go to the church and go there and sit there and meditate and listen to the Bibles or the Qurans or the Bhagavad Gita or Upanishad, etc. Йога – за здоровий спосіб життя, і через це ви прийдете до духовності. І ви нарешті зрозумієте, чому ж це так добре ходити до церкви і читати там Святу Біблію, або Коран, або Бхагавад Гіту. The spirituality is above everything. Духовність – вона понад усім. Spirituality is not a dogma. Духовність – це не є якась догма. When spirituality develops, then inside we are very happy, content. Коли пробуджується духовність, то всередині ми дуже щасливі, дуже задоволені.
Я спостерігала за вашими поїздками от останнім часом і бачила, що в багатьох країнах, в багатьох містах ви читаєте лекцію на тему «Як бути щасливим». Тобто, я так розумію, що незалежно від національності, віросповідання, ця тема є актуальною для багатьох людей, так? I watching, observing your traveling, and I noticed that always, very often, the topic of your lectures is how to be happy. So, as I understand, it doesn't depend from the nationality and religion. It is question is of great importance for all. Is it right? That's right. Yes. Дійсно, це так і є. We should not depend on others. Нам не потрібно залежати від інших. We should depend on ourselves. Нам потрібно залежати від самих себе. Everything is within us. Все знаходиться всередині нас. Just we have to awake that awareness. Тільки треба пробудити цю усвідомленість. And our awareness that happiness, joy, peace, harmony and spirituality is within me. Треба усвідомити, що мир, гармонія, духовність – це все всередині мене. If we look towards outer world too much, якщо ми дуже сильно звертаємося до зовнішнього світу, then we feed ourselves with many problems. Тоді ми наче харчуємо себе багатьма проблемами. Differences. Якимись stress, розбратом, стресом. Fear. Острахом. Unhappiness, нещастям, many things, багатьма речами, and that is also within us. І це також всередині нас. So good or bad is within us. Чи добре, чи погане, це все всередині нас. And happiness and joy is within us. А також щастя і радість також всередині нас. Our awareness should go more towards our inner self and inner feelings. Наша свідомість має йти більше до внутрішнього «я». Outside is only reflection. Те, що зовні, це тільки відблиск. And the reflection you cannot change. А те, що відблискує, ви не зможете змінити ніяк. You look in the mirror. Ви дивитеся в люстерку. And you cannot change your face in the mirror. Але ви не можете змінити своє обличчя у люстеркові. Ви маєте змінитися всередині. So the problems what we have is from outside. Всі проблеми, які ми маємо всередини. And the reflection. Зовні, вірніше, це but як відблиск. Reality is within us. Але реальність вона всередині so, нас. This is happiness is in us and unhappiness is in us. І щастя всередині нас, і нещастя також всередині нас. It's matter of the awareness. Це тільки справа нашого усвідомлення. Towards our intellect. До нашого інтелекту. And how is in our consciousness. Як це у нашій свідомості відбувається. So the yoga is the science for inside. Це йога – це наука внутрішнього світу. So that's today, as you said before, is the day of the health. Сьогодні, як ви вже казали, день здоров'я. Where I send my message also. Куди я також послав своє повідомлення. That we can't buy the health. Що ми не можемо купити здоров'я. We have to gain the health. Його треба заробити, отримати. For that, yoga and daily life is the path. І йога в повсякденному житті як шлях до цього. To achieve the health. Отримати здоров'я. Я пам'ятаю нашу зустріч 3 роки тому. І тоді ви висловлювали такі застереження, які, можливо, ми почали розуміти трошечки пізніше, про те, що чимало випробувань чекає на людство, і в тому числі на жителів України, найближчим часом, тому що ми просто переживаємо от такий складний період. І ви знаєте, сьогодні, коли вже 2-й рік в Україні точиться війна, коли ми спостерігаємо, що робиться в світі і за терактами в Європі, і за тим, як мирне населення Сирії гине, то я чомусь все частіше згадую ті ваші слова. Все ж таки дійсно, все знаходиться всередині, але ми не можемо все одно ізолювати себе від світу і від тих катастроф, які кояться навкруги. Як нам на це реагувати і які висновки ми повинні робити? Ви
Well, when I remind our meeting some years ago, I remember very well your warnings about and maybe these warnings I can realize only now that mankind and specifically citizens of Ukraine would have difficult times. And yes, it is true that everything is inside of us, but we cannot isolate from the outer world. And it is not, we are not happy to observe the war in Ukraine and that terroristic acts when peaceful citizens come to death. How should we react on all of this? What can we do? Well, everything is within us. Все всередині нас. It means in others also. І це означає, що в інших людях також. And the negotiation means to speak to that government, to the head of this. Має відбуватися розмова між урядами. So that we have to understand what is their problem or the pain and what is our pain. Треба розуміти, що за проблема та біль у інших і наша власна проблема та біль. We have to understand and to accept. Треба зрозуміти та прийняти це. If we understand and accept, якщо ми розуміємо і приймаємо, then nobody will fight with you. Тоді ніхто не буде з вами боротися. Because you understood. Тому що ви зрозуміли. And you accepted. І ви прийняли це. For peace and goodness for our nation. Для благополуччя та миру нашої нації. And our neighbors should be also peaceful. А також наші сусіди мають бути також мирні. The time will come. Прийде час. You will get everything what you wish. Що ви отримаєте все, що ви забажаєте. But not with the force. Але не силою. And not with others blackmailing. Також, але ж також не очерняти інших. So it is Mahatma Gandhiji said. Махатма Гандхіджі казав. That we will not fight. Що ми не боремося. With the weapons. За допомогою зброї. But we will fight with the peace. Ми наша зброя це мир. We will fight with our humbleness. Ми наша зброя це наше смирення. So it will be. Це буде. One should not be in hurry. Не треба поспішати. Your neighbor country. The Russian. Ваші сусіди, Росія. It's not a joy for them to fight with you. Їм також нема дуже великих радощів боротися з вами. They are also not happy. Вони також не щасливі з цього приводу. It's not a game for them. Для них це не гра. As well as you are not happy. Також так само, як і ви не щасливі. But now who is between third one? Але хто стоїть третя so сторона? Is, so two fighting, the third one gains something. Дві сторони борються, третій щось отримує. So therefore we should not let the third one to come between. Не треба дозволяти третій стороні втручатися. Then your country will be peaceful. Тоді у вашій країні it will be no war, there will be no fighting. І не буде війни, не буде оцієї боротьби. So wait. Так що почекайте. От скажіть, будь ласка, які запитання вам найчастіше ставлять люди при зустрічах? Знов таки, в різних країнах. Є якісь запитання, от які протягом 30 років ви чуєте? І все одно запитують, запитують і запитують. What questions are mostly people ask about? What questions are more often you hear and answer? During this 30 years? Well, about health. Про здоров'я запитують. About peace. Про мир. Spirituality. Духовність. And family problems. Також проблеми у родинах. Many problems are from this modern time, the problem of the couples.
В цей сучасний час багато проблем виникають між подружжям, подружжям. Виходить, я перепрошую, що от ми говорили про те, що політики не вміють домовлятися один з одним, і в родині часто теж ми не чуємо і не вміємо домовлятись, так? We were talking that politicians cannot make these negotiations, but in couples it seems to be also they cannot come to agreement. That's right. Абсолютно вірно. So if you cannot get a peace within your partner, якщо ви не можете досягнути миру зі своїм партнером, how are you going to get a peace in there, your country? Як ви збираєтеся досягнути миру у країні? And how will you negotiate with the neighbors? І домовитися із сусідами? So first, that's what I said. Solve your inner problem. Тому то я і казав, що вирішіть свої внутрішні проблеми. Let's say one thing. Наприклад, одна така річ. What difficulty have you here? Які труднощі маєте ви тут? You have beautiful country. Ви в прекрасній країні. You have enough eating. У вас вдосталь їжі. You are the basket of the bread of the poor Europe. Ви як житниця Європи. And your country is big, very nice. І ваша країна дуже велика, дуже гарна. You have very good friends. Ви дуже такі дружелюбні. So what is the problem? В чому проблема? What do you want? Що, чого ви хочете? That's it. Так. So be happy, be content. Будьте щасливі, будьте задоволені. Wait and see, the time will bring. Зачекайте і побачите, що час принесе. So people have fear. У людей є страх. And this fear, lot of fears are awakened by wrong medias. І багато оцього остраху, побоювань пробуджують негативні медіа. And now the electromedias, anyone can write whatever they like. І тепер у інтернеті кожен може писати що завгодно. Nothing is controlled. Нічого не під контролем. So you are innocent people. Ви невинні люди. But someone is provoking in you the fear. Але хтось провокує у вас цей страх. And your neighbor country want to protect you. Ваші сусідні країни хочуть захистити вас. But you think they want to kill us. Але ви думаєте, вони хочуть нас вбити. So these are the conflict from other side. Це такий от конфлікт з іншого боку. So just bring peace in your country. Принесіть мир у свою країну. Love your country. Любіть її. And be happy in your country. Будьте щасливими в ній. And wherever you want to go, you can go, no problem. І де куди ви хочете їхати, ну, нема питань, нема проблем. So where is the problem? Де проблема? And the problem is in blackmailing. Проблема в цих плітках, в якихось наговорюваннях. So be happy. Будьте щасливими. No one can destroy your country. Ніхто не може зруйнувати вашу країну. This country will remain here. Ця країна залишиться. It is here. Вона вже тут. And so I wish your country peace, happiness, joy and prosperity. Я бажаю вашій країні миру, гармонії та процвітання. So question what people are asking. Ці питання, які задають люди, mostly health. Це в основному здоров'я. And second is the partnership. І друге – це партнерські відносини. They are tired of getting married. Вони вже втомилися переодружуватися. Між іншим, останні, от, ну не знаю, там десятиліття, два десятиліття громадянський шлюб, як форма шлюбу, надзвичайно поширився. І сьогодні от молоді люди вважають це нормальною такою схемою стосунків. А як ви до цього ставитесь? Well, nowadays is very popular is that civil marriage, not official. What is your vision of this? It is in the nature. Це у природі. Everything is mixed. Now the marriage is a misconception. Зараз люди неправильно розуміють концепцію браку. Because nobody follows. Ніхто не наслідує ніякі правила. Now you want to have free marriage?
Тепер ви хочете такий мати вільний шлюб. Next day you are somewhere else. Другого дня десь ви в іншому місці. So this is not a marriage. Це не і не є шлюбом. Marriage means merge into oneness. Шлюб означає з'єднатися в єдине. Це think over properly both sides and then marriage. Треба дуже добре подумати обом сторонам і тоді тільки брати шлюб. You gave your words in front of the altar. Ви ж даєте клятву навпроти вівтаря. You said in every condition I will be with you. Ви кажете, що при будь-яких умовах я буду з тобою. Where are your words? Де ж ваші ті слова? So now they are running blindly into the wall. Тепер люди отак от наче сліпі б'ються головою об стіну. That will bring big problems. Це принесе багато проблем. And poor will be children. Suffering will be children. А хто буде страждати, так це діти. So it's not like that. It should not be like that. Не має бути таким чином. У мене є чимало ще до вас запитань, але все-таки я хочу надати сьогодні можливість нашій аудиторії теж поспілкуватися. Можливо, якісь питання вас вже зачепили, про щось ви хочете сьогодні спитати. Тому, будь ласка, я єдине попрошу представлятися, перш ніж говорити. Будь ласка. Доброго дня. Мене звуть Тетяна, і в мене є питання до Свамиджі. Хочу запитати, чи можуть допомогти техніки йоги в повсякденному житті позбутися депресії? My name is Tatiana, and I would like to ask, can our technique of yoga in daily life help with to people with depression? Yes. Так, вони можуть допомогти. Depression is a hidden pain. Депресія – це такий скритий біль. And that pain means the disappointment. Цей біль означає якесь розчарування. And this kind of disappointment is from the childhood. І це розчарування з дитинства. And this kind of depression develops from time of mother's womb. І ця депресія, вона розвивається, коли ще ваша мама була вагітна вами. Because the mother tries very much, and mother does. Mother gives everything for her child to be born. Тому що матір намагається з усіх сил дати саме найкраще, щоб дитина народилася. But the support of the father is not there. Але не було, наприклад, підтримки батька. And she loves the child. Вона любить дитину. But from outside she is have no support. Але в неї нема просто підтримки. But she will bring the child in the world. Вона приносить це дитя до світу. So what the pain of the mother. Оцей біль материнський. The psychic pain. Психічний біль. That influences the embryo. Він, звісно ж, впливає на плід. So that reflection of the mother's pain, suffering, disappointment. Оце відображення материнського болю, страждань, розчарування. And no, mother will not open this all. І матір не відкриває це все, звісно. But it goes in the nature of the child. Але це впливає на природу дитини. So the depression can be removed if you have a proper love and understanding. Депресію можна уникнути, якщо ви маєте любов та розуміння. Love means understanding. Любов означає розуміти. Every conditions. Усі умови. Be with them, supporting. Бути разом, допомагати, підтримувати. So then person will again come out of the depression. І тоді людина виходить з депресії. Second. Друга річ. Nowadays lot of depressions. Сьогодні багато депресій. And that is coming because of eating the meat. І це відбувається із-за того, що люди їдять м'ясо. These animals which is living in closed rooms. Ці тварини, які живуть в таких зачинених кімнатках. They are just tied there, just feed it, that's all.
вони там помирають і відчувають це. They can't live the life. Вони можуть жити своє життя. And they are killed. Їх забивають. So they have a psychic problems, the animals. І в тварин ці психічні розлади починаються. They have a lot of disease. Вони також хворіють. That also causes the depression. І коли людина їсть це м'ясо, це також провокує депресію. And the third point is the pesticides. А третя річ – це пестициди. The pollutions. Велике забруднення. So there are certain things. So the depressions, hallucinations, this kind of schizophrenia is coming from the stress. Депресії, галюцинації, це все приходить від стресу. Шизофренія також. So if you practice yoga, якщо ви практикуєте йогу, you go within thyself, ви йдете глибоко всередину you awake себе, your willpower, ви пробуджуєте свою силу волі, you accept as it is your life, ви сприймаєте своє життя таким, яким воно є, and that I want to live now happy. І кажете, тепер я хочу жити щасливим. Ви можете це зробити. If you depend on someone, якщо ви залежите від когось, or the doctors, від лікарів, наприклад, they will give you some medicine. Вони дадуть вам якісь ліки. They can't heal this illness. Вони не можуть зцілити це захворювання. Make them little dull. Зроблять вас такими трішечки тупими, лінивими. That they become slow. Ви такі заторможені, стаєте, постійно хочете спати. So yoga have a therapy for that. В йозі є терапія для цього. But if one follows, але якщо хтось слідує, exercises, recycling the energy in the body. Вправи спричиняють такий не наче підйом енергії в тілі. Changing of the diet. Змініть своє харчування. More relation to the nature. Більше бувайте на природі. Walking. Гуляйте багато. Asanas and pranayamas. Асани і пранаями. And the mantra. І мантра. Mantra is very important, very powerful for our inner self. Мантра дуже важлива для нас, для нашого внутрішнього я. Дякую. Хто ще хоче поставити запитання, будь ласка. Мене звати Тетяна, і в мене також є запитання. Вішвагуруджі, ви є ініціатором програми по збереженню води в міжнародному масштабі. Скажіть, будь ласка, які ще програми ви започаткували? Дякую. Well, I know that you, Swamiji, are initiator of the project of saving the water. Could you tell a little bit more about your another projects? Well, thank you. Beside yoga and daily life, окрім йоги в повсякденному житті, I have one project. У мене є один проект. That's called Save the Bees. Він називається «Збережіть бджіл». Because our all forest and agriculture and everything is with the pesticide. Тому що наші ліси, наше також сільське господарство, воно насичене цими пестицидами. And bees are dying. А бджоли від того гинуть. There's no any scientist. Немає ніякого вченого. Who can produce the one drop of the honey? Який міг би штучно зробити навіть одну краплю меду? What bee can do? Те, що роблять бджоли. In Ayurveda. В Айурведі. Honey is known as a nectar. Мед знають як нектар. Then we have also project Save the Birds. Також у нас є проект «Спасіть, збережіть птахів». So either they are hunting them. Люди або полюють на них. Or polluted the environment here. Або забруднюють територію, де вони живуть. Or they have no more place to live. І в них більше немає місця, де жити. So we are also having project to save the birds. Так що от у нас також є такий проект «Збережіть птахів». Also for the animals. А також для тварин. The project. На проект. And we have for the poor children
for the education. Також у нас є допомога для дітей з бідних сімей. From small villages. З маленьких сіл. We send a bus. Bring the poor children in the school. І ми посилаємо автобус і шкільний і привозимо дітей до школи. And we bring them home back. А також привозимо їх додому. So free education for children and the girls. Безкоштовне навчання для дітей та дівчаток. Also we have medical aid. Також медична допомога безкоштовна. For the poor people, для, we're supporting for medicine. Для бідних людей ми підтримуємо їх медично. And water harvesting. Також збір води. Also forest, reforesting. Також висаджуємо дерева, ліси. So beside yoga we have many other projects. Окрім йоги, у нас багато різних проєктів. And then it's called Sri Swami Madhavananda World Peace Council. Також є Шрі Свамі Мадхавананда Рада Миру. And that is it with the United Nations. Вона у зв'язку з Організацією Об'єднаних Націй. Yoga and Daily Life from Australia. Йога в повсякденному житті з Австралії. Yoga and Daily Life from America. Америки. Also the member of the United Nations. Також є членами Організації Об'єднаних Націй. So there are many, many activities. Багато-багато різної діяльності. And you are all welcome to join us. І всі запрошуються приєднатися до цього. Дякую. Хто ще хоче поставити запитання? Бішвагуруджі, у мене є таке запитання. Колись я чув таку мудрість, що якби хоча б одна людина із ста молилася і медитувала на мир і процвітання країни, то цей мир би був в країні. Чи можливо це для нашої країни? Дякую. I've heard some words of wisdom that if at least one person from 100 pray for the peace and prosperity, that peace and prosperity would be. Is it possible for our country? Yes. Так, звісно. Where the will, there the way. Коли є воля, там є шлях. You can begin today. Можете хоч сьогодні розпочинати. From Черкас. З Черкас. Yes, and move the message. І зробити таке повідомлення. Media is here. Тут засоби масової They інформації. They can collect you tomorrow at on the center of the city. Щоб зібратися в центрі Thousands of people. Центрі міста, зібрати тисячу людей. Let we can make a world peace. Ми можемо зробити як молитву миру. We had a world peace twice prayers, no? У нас є дві молитви за мир в усьому so світі. So we can have a prayer for our country. Можемо зробити Ukraine. Таку молитву за мир в Україні. Yes. Так. That would be great on Sunday. Це було б дуже добре у неділю. Evening. Ввечері. Я, між іншим, хочу зазначити, у нас дуже мало часу залишається, але у нас вже певна практика відпрацьовується в Черкасах, і, можливо, знають і тут присутні, що на Соборній площі якраз в неділю збираються представники різних конфесій. Теж моляться за мир в Україні і в усьому світі. Тобто, я думаю, що це теж такий позитивний поштовх, який буде об'єднувати все більше і більше людей. Actually, this practice we have not so far from here in Soborna Square. They are gathered together the representatives of different religions and confessions. And I think it would be good to continue this and develop in this yes. way. Так, звісно, це буде дуже добре. Ми сьогодні надзвичайно мало, в принципі, встигли обговорити. Як завжди, не вистачає нам ефірного часу. Я думаю, що запитань насправді може бути кілька десятків. Якщо дуже швидко, буквально у нас дві хвилиночки, можете ще поставити, бо бачу, що very quickly, є бажання. Very short. One question that you mentioned, that yoga in daily life is very good for different people, like for pregnancy, and it is good for elderly people. What do you suggest, because we utilize it for sportsmen, do you have some special suggestion for them? Вишагуриджі зазначив, що йога в повсякденному житті, вона і для людей похилого віку, і для вагітних жінок. А що ви можете дати, які поради спортсменам?
Well, for the sport persons, champions. Для спортсменів, чемпіонів. Not the matter, the swimmer or the skiing or the hockey, etc. Будь-що, чи це хокей, чи це плавання, чи лижі. They have movements enough. У них достатньо рухів. Physical work they have enough. Фізичної такої роботи над тілом багато. But they need to strong, they strengthen the willpower. Але що їм треба, це зміцнювати концентрацію. The mental power. Ментальну силу. And for mental power there is meditation. А для ментальної сили є медитації. And there is one developed yoga nidra. І є така практика, як йога нідра. So, example, we had three practitioners of the yoga in their life, as well as the world champion. І у нас є sportsmen. Такі три представники, чемпіони, які практикували йогу in Hungary. В повсякденному житті, це в Угорщині. And they win the golden medal. І вони всі завоювали золоті медалі. So also in Czech Republic. Також і в Чеській Республіці. Це було в Угорщині. So there are many people doing this. The Austrian, the skiing players. Австрійські лижники. They meditate. Вони медитують. And they live vegetarian. І вони вегетаріанці. Vegetarian have more strength. У вегетаріанстві є більше сили. And the willpower, very strong willpower. І це дуже сильно зміцнює силу волі. So yoga and я прошу вибачення, вже, на жаль, у нас закінчився наш ефір. Я хочу зазначити, що всі, хто не встиг в цій студії поставити свої запитання, можливо, якісь запитання виникли у наших телеглядачів, ви це можете зробити протягом 3 днів, тому що 7, 8 і 9 квітня в йога-центрі відбувається міжнародний семінар. Приходьте, будь ласка, там надзвичайно багато буде різноманітних занять, лекцій, спілкування. Я думаю, що це неоцінений досвід, тому ви можете багато для себе нового пізнати і розвивати себе. Дякую, що були з нами, і дякую нашим гостям, які сьогодні до нас прийшли. Дякую. We are very thankful to you, Vishwaguruji. And if somebody has questions, they have asked it on the seminar, because these days, 6th, 7th and 8th, we have the days of seminars. So everybody is most welcome to join us in the seminar. Що ж, будьте здорові, наші шановні телеглядачі, бережіть себе, розвивайте себе і будьте щасливими. До зустрічі!